Ситуація, ну, стабільна, все добре. Теж трошки зашили, це не страшно, по сравнению, як з дитинкою. Ну, все добре, обійшлося, ми зараз евакуюємося в Київ. А зараз нас приїде скоро, ми забираємося, їдемо прямо в Ахмадет на обслідування далі. Ну, ми все зробили, знімок головки, все добре, але все одно МРТ ще треба зробити на всякий випадок. Ну, так, ми зайшли замовити їду додому. Ми сіли там буквально на хвилиночку, наш він чоловік сходив до вітальні, вийшов, прийшов біля нас, сів і нам зразу привалило. Ну, виходить, балочка прилетіла до нас, а ракета за сусідньою зданням була зразу.